Якщо ви не чули, як співають янголи, тоді не пропустіть розмову і не тільки із вокальним квартетом «Голоси янголів». Усім поціновувачам української пісні рекомендую запам'ятати цю фантастичну четвірку із Тернопільщини, яка вже 3 роки зачаровує своїм співом слухачів. 3 тенори та сопрано, які майстерно виконують як класику української та світової вокальної музики, так і сучасні та власні пісні. Руслан Більчак, В'ячеслав Більчак, Тетяна Більчак, Олександр Воробйов, а разом вони – голоси янголів. Жив, хоч той час вікова долечить, його долю тут. Друзі, в першу чергу передаємо величезний привіт нашому монтажнику Ромі Воробйову. Ромо, привіт, ти надзвичайний, ти молодець, ти зробив нашу п'ятницю. А ми, зрештою, ще раз нагадаємо, що п'ятниця на «Файному ранку» – це час розмов про музику, правда ж? Час ангельських янгельських співів, час посмішок, час спілкування з музикантами, які вже є у нас у студії. Слава Богу, прийшли. Доброго ранку! Доброго ранку вам! Я візьму на себе таку важливу місію представити нашим телеглядачам, телеглядачам «Файного ранку» та «UA Тернопіль». Хто ж наші сьогоднішні п'ятничні ранкові соловейки, наші п'ятничні ранкові гості? А це колектив «Голоси янголів», дорогі друзі. 3 тенори і сопрано. Це Руслан Більчак, Тетяна Більчак, В'ячеслав Більчак та Олександр Воробйов. Ще раз доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Насправді, дякуємо, що завітали. Надзвичайно раді вас бачити, так? І, направду, під музичні ритми, під музичне звучання набагато краще і легше прокидатися. І ми знаємо, що ви нам і нашим телеглядачам підготували такий невеличкий музичний сюрприз саме для п'ятниці. Так, звичайно, ми підготували. Руслан, будь ласка, налаштуй нас. Вольний ранок, ми вітаємо вас! Це дуже класно, насправді. Плескайте там за моніторами, плескайте, друзі, круто. Так. Нас ще такого не було, правда? Ще ніхто під «Файний ранок». Нас оригінальних сюрпризів гості готують не надто багато. Це надзвичайно приємно. В свою чергу хочеться дізнатися і нам, і нашим телеглядачам про історію створення вашого колективу. Коли все розпочалося? Як ви знайшли один одного? Тому що ми вже почули у вас 3 однакові прізвища. Так. Насправді наш колектив був створений ще в 2016 році. На той час ми були артистами Тернопільської обласної філармонії. Там і познайомилися з народним артистом України Богданом Михайловичем Іваноньковим. Він керував камерним хором і запросив нас до співпраці як солістів. І хоча самі учасники колективу зналися набагато раніше, ще з студентських років, там ми знайомилися, там ми дружили, там ми одружилися з Русланом. Знову ж таки, про родинні зв'язки. Ви кажете, 3 однакових прізвища, абсолютно праві. Руслан Більчак, директор нашого колективу, тенор, як то кажуть, на його міцних плечах, як бачите, вся робота організаційна нашого, власне, колективу. В'ячеслав Більчак, його рідний братик. Мій кум. Мій кум. Ну і, звичайно ж, я вже себе представила. Тетяна Більчак, я дружина Руслана. Окраса. Можна так сказати, так, дякую. Ну і Олександр Воробйов, ми також вже з ним поріднилися, хоч він наш колега, наш друг, але можна сказати, вже також повноцінний член нашого колективу і нашої сім'ї. Okay. Ви сім'я, направду вже сім'я, тому що концерти, гастролі, різного роду, там, не знаю, репетиції, це забирає доволі багато часу у вас. Адже вокальна майстерність – це зрозуміло, що це справа років. Це відточування, це постійні практики, постійні розпівання. Як у вас це все відбувається? Скільки ви вже співаєте? Зрозуміло, що зі студентських лав зараз готуєте концерт у Тернополі, так? Так. Розкажіть трішки про це. Ви знаєте, концерт в Тернополі – це буде наш перший дебютний концерт нашого колективу. Здебільшого наш колектив працює в Польщі, працює в Європі. Ну, так склалися обставини життєві, що нас, як то кажуть, життєва стежка більше повела на захід, скажімо так. Але зараз ми готуємося до такого основного, головного іспиту всього нашого життя. Ми дуже відповідально поставилися до
концерту, який буде проходити під назвою «Перлини світової класики». Всі перлини, які є в нашому репертуарі, це світові арії, це оперні арії, це і невмирущий український романс, і, звичайно ж, українська народна пісня. Все-все-все буде на нашому концерті. Тому запрошуємо всіх 26 вересня о 19:00 в наш драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка, в театральне фоє, на наш концерт, на концерт «Голосів Янголів». Будемо раді бачити вас, любі наші, адже ми готувалися до цього, дуже готувалися, і хочемо вам трішки похвалитися нашими надбаннями. Направду, ми запитуємо часто у різноманітних творчих колективів, у музичних колективів про музичні плани, але це запитання буде згодом. На закуску, на так, це буде наприкінець. Хочу запитати стосовно різноманітних музичних конкурсів і шоу, які відбуваються в Україні на різних телеканалах. Чи не планували брати участь у якомусь вокальному шоу, наприклад, «Голос країни» чи «Ікс-фактор», тому що голоси надзвичайно потужні? Дуже дякуємо за запитання і за комплімент. Насправді, наш колектив складають такі люди, які не терплять посередності, в першу чергу по відношенню до самих себе. Ми навчаємося, ми ще в процесі, як то кажуть, розвитку, ми хочемо вдосконалювати себе все більше і більше, хоча досконалості немає меж, як відомо, так? Але хочемо ще більше вдосконалити наші знання, наші вміння, і тоді, можливо, коли ми будемо вже абсолютно впевнені в собі, будемо мати цікавий репертуар, приймемо участь у таких конкурсах. Звичайно ж, як то кажуть. Чому б і ні? Що, окрім перлин світової музики, ще цікаве чекає на глядачів, зокрема у Тернополі? Чи будуть, можливо, у вас якісь авторські композиції? Чи ви виконуєте виключно такі от хіти-хіти? Виконуємо хіти, звичайно ж, в нашому репертуарі і є зараз один авторський твір, це пісня «Величальна», написана на слова Миколи Брезденя, музика, знову ж таки, народного артиста України Богдана Михайловича Іваноньківа, нашого мистецького керівника. Це на цей хіт, на цей твір, можна сказати, в нас вже є такий відеокліп, і ми дуже гордимося цим надбанням, адже ну, це вже така перша наша незабутня робота, а як вже сьогодні, як ви кажете, свято, так, міжнародне свято освічень, так? То перша робота нашого спільного колективу, вона незабутня, як і перше кохання, як і перше освічення, правда ж? Ми, направду, з Михайлом бачили, власне, цю відеороботу. Дуже класна зйомка, і хочеться запитати, хто знімав, скільки часу потратили саме на монтажі, хто розробляв цю сюжетну ідею. Так, і декілька локацій ми теж побачили під час зйомки кліпу. Що це за локація? Знімали ми кліп і в Тернополі, на острівці кохання. Так? Знову ж таки, співпадіння. Сьогодні, як то кажуть, зорі склалися саме так. Друга локація – це Теребовлянський замок, так? І саме місто Теребовля, адже пісня про Теребовлю. От, про рідне місто нашого Сашка, можна так сказати. Біля Теребовлі таке село Злобанівка, там є такий гарний міст. От, такий ще давньої побудови, такої австрійської. От. Ну, і ми так подумали собі, що це, типу, як одне з таких... Одна з візитів. Так, візитів. Так, так. Теребовлянщини. Можна... Цей віадук, він навіть входить до... Ну, думали його внести до семи чудес України, бо він, напевно, що унікальний є. Там, здається, тільки один чи два є в Україні. Тобто рідкісна і, так, дуже рідкісна така споруда. І нам сподобалось, трошки було страшно, бо там висота велика, і ми стояли. Ми ризикували, насправді. Ми сьогодні говоримо, однією із тем нашого ефіру також є прокрастинація. Знаєш, що серед творчих людей прокрастинація частенько таки доволі зустрічається. Як боретися із цим? Чи немає такого? Ви от такі завзяті роботяги. Ви прийшли на репетицію, взялися, зробили раз, все чітко, і маєте готове. Чесно, чи бувають моменти? Якщо чесно, я думаю, що, що такого стану, напевно, всі творчі люди мають. Такого не можна відійти від цього стану, тому що думки приходять. Ти сьогодні в такому настрої, ти сьогодні в такому настрої. Ти задумав одне, вже не виходить, ти вже переходиш в інші, на інші речі. Так що то це, напевно, нормальні... Нормальні... швейцарський годинник, який нас... Завжди станеш міркою, він надзвичайно пунктуальна людина, він
дзвонить зранку, вечором він нас ставить в рамки, ми стараємося ніколи не запізнюватися, і він не дає нам цього робити. Робочий... Не дає нам розслаблятися, скажімо так. Робочий процес у вас такий кучний, ви так все цільно робите, гарно. Хотілося б запитати про реакцію публіки. За кордоном ви гастролюєте, Польща, інші країни, рідні стіни, концерт у Тернополі. Чого чекаєте від публіки? Це, мабуть, найбільш хвилюючий момент. Так, це дуже хвилююче. Ви знаєте, ніколи не могла собі уявити, чесно кажучи, що для своїх, для земляків, так важко співати. Це, в залі будуть і наші рідні, в залі будуть наші друзі, знайомі, запрошені гості. І знову ж таки, це перший концерт. Це концерт, який поставить, можна сказати, багато крапок над «і». Що може цей колектив? Як він себе покаже? Чи достойну планку, чи достойну нішу ми обрали собі в цьому житті? І, бо співати світову класику – це не так вже і просто, скажімо. І чекаємо великих оплесків, чекаємо великих хороших емоцій від глядача, від слухача, адже це є місія всього нашого життя. Стосовно того, як ми виступаємо за кордоном, ви знаєте, люди дуже розкуті, європейці. Вони не ховають своїх емоцій. Якщо їм подобається, то вони всіляко хочуть показати це. Так. І саме після одного з таких наших перших концертів до нас підійшла одна така мила жіночка і сказала: ви знаєте, я хочу подякувати вам за цей концерт, за цей виступ, адже я не чула в своєму житті нічого подібного. Мені мурашки бігали по тілу, я не знала, що зі мною відбувається. Я вам вдячна. Ви насправді голоси янголів. Це щось неймовірне. Я ніби зійшла на мене Божа благодать. І саме з того часу ми почали називатися голосами янголів. Це було початком і так, це дало вам так, назву? Так, саме ця слухачка, можливо, вона навіть не знає, бо тоді в той час ми були три тенори і одне сопрано, кожен на ім'я і прізвище. Квартет вокальний, так, з України. І з того часу ми стали голосами янголів. Це добрі відгуки наших слухачів. Круто. Ми знаємо таку інсайдерську інформацію про те, що ви насправді максимально співоча сім'я, тому що у вас ще є діти, які теж, якщо я не помиляюся, займаються музикою, так? Так, так. Розкажіть трішечки про них, і, можливо, ви теж з ними десь виступаєте, можливо, буде теж якась виконана композиція під час концерту саме з дітьми. В нас з Русланом є таке велике творче надбання, це наших двоє близняток, це двоє синочків, Андрійко і Рустамчик, я думаю, вони зараз дивляться нас по телебаченні, ми їм передаємо великий привіт, поцілуночки нашим дорогесеньким діткам. І, звичайно ж, хлопчики наші дуже творчі, дуже талановиті. Вони грають на скрипочках, займаються в нашій центральній школі номер 1 імені Барвінського, клас викладача, Плахцінська Наталія Володимирівна. Грають на скрипочках вже третій рік. Дуже гарно роблять успіхи. Є дипломантами міжнародного конкурсу, інтернет-конкурсу, як в номінації «Музичні ансамблі». З Катрусою Марущак. Угу. Вони грають такі, мають тріо, і дуже, дуже гарно дітки наші працюють в даному стилі, скажімо так. Будемо брати надалі участь у конкурсах. В даному разі плануємо на конкурс братів Тиленків, який відбудеться в Тернополі. Ну і багато-багато в нас ще різних планів знову ж таки виступати з дітками також. Я думаю, все буде гаразд. І підсумовуючи про концерт у Тернополі, так. Знаю, що ви виступатимете не самі. Хто супроводжуватиме, хто буде підтримкою? Знаю, що наш Тернопільський оркестр Тернопільського театру також буде. Так. Так. Ви знаєте, сам концерт, організація концерту потребує дуже багато моральних, фізичних, фінансових затрат. Все це дуже непросто. І ми зіткнулися з цим питанням в Тернополі, в Україні вперше. Тому наша щира подяка саме директору нашого драматичного театру, заслуженому артисту України Борису Даниловичу Репці, який доклав максимум своїх зусиль, допомагаючи нам в організації даного концерту. Він приходить регулярно на всі репетиції, він слухає, як ми співаємо, як грає оркестр, робить якісь свої певні зауваження. І ми дуже вдячні йому, адже, я думаю, світ будується і добрі справи на таких добрих людях, які не байдужі, які хочуть допомогти молодим талантам, а не ігнорують їх. Тому велика подяка Борису Даниловичу за його добре серце, за те, що він такий хороший чоловік. Звичайно ж, хочемо щиро подякувати і
головному диригенту оркестру, це Василь Володимирович Драгомирецький, і також заслужений діяч мистецтв, артист України, перепрошую. Дуже дякуємо йому. Людина, душа, дуже приємно з ним працювати. Він прислухається до всіх наших побажань. І, звичайно ж, сам по собі великий-великий трудяга. Тому людина організована. Лише отримавши, знаю також не зі слухів, отримавши ноти на другу репетицію, оркестр готовий, всі працюють, тому величезна подяка саме йому і самим музикантам оркестру. Великі вітання, велика подяка за те, що ви погодилися працювати з нами, погодилися грати нам, а компонувати. Я думаю, що наші добрі серця з вашими зроблять великий-великий фундамент хорошої співпраці в майбутньому. Наш колектив був би, мабуть, я не знаю, можливо, нас би ніколи не побачив світ, можливо, нас би ніколи не побачила ця студія, якби не титанічна праця нашого любого мистецького керівника Богдана Михайловича Іваноньківа. Безмежно вдячні йому. Хай Господь береже його для нас ще багато-багато років. А ми, зрештою, в свою чергу, дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали. Бажаємо вам вдалого концерту, аншлагів, вдячних слухачів, і нехай у вас все вдається якнайкраще. Друзі, концерту голосів Янголів 26 вересня вже в драмтеатрі о 19-й годині у фоє драмтеатру буде надзвичайно музично, не пропустіть. Друзі, ми продовжуємо «Файний ранок». Наш колега Влад Сукальський любить дуже часто розпитувати власне жителів міста про різноманітні речі, тому ми пропонуємо зараз переглянути рубрику «Весела здибанка». Дивимося.